Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Уже стало доброю традицією, що ранок понеділку прикрашається поетичним словом. І ми вирішили не ламати цієї чудової традиції. Тому сьогодні ми запросили до нас в студію молоду поетесу, світовідчуття якої трохи відрізняється від нашого. Вона любить співати і пише вірші, а які саме, ми дізнаємося зараз. Зустрічайте в нас в гостях поетеса Оля Кравченко. Вітаємо тебе, Олю. Доброго ранку. Доброго ранку ще раз тобі. Скажи, будь ласка, чи не тяжко? Я хочу, до речі, уточнити нашим глядачам, що Оля, вона навчається в Києві і сьогодні саме для нашої програми, до нашої студії приїхала, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Олю, як добиралася і чи не тяжко тобі було сьогодні прокидатися? Ой, ну було, звичайно, незвично, так рано просто. Я зазвичай прокидаюся хоч і рано, але все ж таки, ну, десь о 7-й годині приблизно, тому було трошки незручно прокидатися. Але все ж таки добралася добре, і я дуже рада сьогодні бути у цій студії. Олю, що ти зазвичай снідаєш? І чи ти встигла поснідати сьогодні? Ну, сьогодні я, на жаль, не встигла поснідати, тому що не встигла. А зазвичай снідати, ну, коли вдома, я люблю їсти чай з сиром, там, з творогом люблю. А в школі то завжди нам дають молочну кашу, там, чай там, з хлібом, з маслом таке. А які твої улюблені страви? Можливо, є такі страви, які надихають тебе на вірш, що скуштувала щось і відразу хочеться написати? Ну, не знаю, ніколи такого не помічала, але це, можливо, якісь тістечка тільки можуть бути. Але таке щось дуже якісь ніжні, такі, ну, не дуже солодкі, такі з якісь фруктові, певно. Олю, як давно почала ти писати вірші і чи пам'ятаєш ти свій перший віршик? Ой, писати вірші я почала десь, може, у років 10, певно. Ну, один зі своїх перших віршів я можу вам зачитати. Так. Називається він «Квітка надії». У кожного є своя квітка любові. Щоб її описати, нема слів в людській мові. Та кожен вважає, що та квітка одна, єдина на світі, і в нього вона. Але є такі люди, які квітки не мають, та де її шукати, вони зовсім не знають. Але в кожного є своя квітка надії, та квітка здійсняє усі людські мрії. Її зелені листочки, наче сукня барвиста, а її пелюсточки, мов ошатне намисто. Вона в кожного в серці є, часом лікує, часом сили дає. Бережіть її, люди, бо як її не стане, людина без неї жорстокою стане. Прекрасний вірш. Нас прямо тут... Ми заслухались. Так. Дякую. Таке затишчя настало, як в музеї. Так. Оля, що тебе надихає писати? Надихає? Ну, певно, якісь почуття, переживання, звісно. Можливо, якась книжка рідко таке буває, або, не знаю навіть, якісь пісні, якась буває фраза з якоїсь пісні, я почую, і мені одразу якась рима приходить, щось таке цікаве в голову, я починаю писати. А можеш згадати, от, яка пісня надихнула тебе, і, можливо, вірш, який ти написала під впливом пісні? Ну, не знаю, просто я зазвичай починаю з якоїсь фрази, а тоді вірш вже просто якось сам по собі і якось навіть просто мене надихає в пісні якась
там, може, якась рима або щось таке, а не сам сенс її. Так, але іноді і таке теж буває. Але я зараз, на жаль, не можу нічого такого подібного згадати. Ти любиш також ще співати і малювати, так? Яка твоя улюблена пісня? Ой, це дуже важко сказати. А де ти співаєш? Ну, в школі співаю, там, в хорі сама. Тобто на сцені виступаєш також, ну, так? Ну, так, звісно. А що малюєш? Малюю, та нічого, ну, такого особливого не малюю. У нас просто в школі є такі спеціальні дощечки, там одна сторона м'яка, а друга як рамочка, просто пуста. І туди закладується листик і так малюється, якби проколами. Олю, а яка твоя улюблена тематика у віршах? Тематика? Ну, я зазвичай пишу про різне, але ну, мені подобається писати про життя, про те, яке воно... Про те, що тебе оточує, так? Ну, так. Ти багато подорожуєш? Ну, ні, не дуже. Я би так не сказала. Ну, у мене... дивився, аналізував твої фото, у мене склалося враження, що ти багато подорожуєш. Десь багато де буваєш, там... І на сцені виступаєш, і депутати там нагороджують. Ну так, це останнім часом мені щастить. Олю, а чи ти пишеш вірші на замовлення? От, можливо, в твоєму житті була така от ситуація, що тебе просили написати на замовлення? Просили мене написати на замовлення, але я не пишу, тому що я сказала, відмовилась, тому що я спробувала, але мені потрібно відчувати ті емоції тієї людини, від якої я пишу, і що я відчуваю до тієї людини, кому це адресовано, навіть якщо це привітання на іменини. Я просто не можу так написати, тому що я хоч і знаю, що маю сказати, але все одно, якби в мене до цієї людини якісь там інше ставлення, і тому я не можу написати там, як від іншої людини. Тобто правду кажуть, що на замовлення вірші не такі щирі на емоції, як насправді, коли ти можеш висловити всі свої емоції, думки. Так, звісно. Ну, графоманство, воно справа невдячна, і дуже правильно, що ти цим не займаєшся. Давай ти нам ще зачитаєш ось вірш, який тобі дуже подобається. Можливо, щось з останнього написаного. Добре, зараз я зачитаю. Ну, цей вірш, він написаний не те, щоб недавно, але мені він дуже подобається, я думаю, вам теж сподобається. Називається він «Життя». Життя – це, мов, дорога, якою ти крокуєш. Що ж там, за поворотом, постійно ти міркуєш? А там тебе чекають сюрпризи і втрати. Але ти йди сміливо, готовий їх прийняти. Будь сильним, будь терплячим і завжди посміхайся. Та що би там не було, ніколи не здавайся. Будь чесним, справедливим, підтримуй тих, хто слабший. Не знаєш, як вчинити? Питай поради в старших. Завжди цінуй той час, який не повернути. І кожну свою хвилину намагайся не забути. Не проживи дарма ти жодної години. Цінуй і поважай ти друзів та родину. Красивий вірший. Дуже. Олю, от ми дивились, вони в тебе записані, ці вірші. Хто тобі допомагає? В чому? От записувати вірші, чи ти їх запам'ятовуєш відразу? Ну,
Ну, допомагає техніка, тому що я, коли пишу вірш, то найближчим часом записую його на диктофон, а тоді вже вручну, там, коли мені зручно, переписую в зошит. А які у тебе ще захоплення, окрім поезії? О, краще спитати, чим я не займаюсь. Я шукаю себе усюди, в будь-якій сфері. Але на сьогоднішній день все ж таки, що на першому місці? Музика, поезія чи малювання? Ні-ні-ні, звісно, поезія, а потім вже музика там і все решта. А які твої улюблені поети? От, на кого опираєшся? Хто для тебе маяки? Ну, я ще мало знаю поетів, але мені найбільше подобаються вірші Ліни Костенко. А як батьки відносяться до твоєї творчості? Їм подобається. Вони, напевно, перші твої слухачі, так? Так, звісно. А кому ще зачитуєш поезію? Ну, подружкам іноді, коли вони просять або там хочуть, аби я їм почитала. То тоді їм дають, їм теж подобається. Ти вже брала участь у літературних конкурсах, поетичних конкурсах? Ну, в якихось там серйозних, то ні ще. Маєш бажання? Ну, спробувала би. А які взагалі в тебе найближчі творчі плани? О, найближчі? Ну, не знаю. Можливо, через декілька місяців я ще напишу, ну, з так віршів, може, там 5-10, скільки я там вийде. І, можливо, там напечатати в журнал, там є такий журнал «Школяр». І наш бібліотекар шкільний там, ну, працює чи відправляє туди, я не знаю точно, вірші. І я їй дам, і вона відправить, можливо, напечатають. А збірочки ще маленької нема. Ми б з Олегом були твої перші прихильники. 100%. Ну, ні, я ще не маю такого шансу. Чому це не має шансу? Ну, дивись, для збірки. От, власне, зараз і пропоную звернути увагу нашим, скажімо там, меценатам нашої Житомирщини, на прекрасну маленьку поетесу, яка от має такий талант, і от він не повинен пропадати. Я так скажу. Ми повинні випустити збірку, так? Олю, ти з нами погоджуєшся? Звісно. Все. Отже, домовились. Ну що ж, давай тоді, я вже, так як я сьогодні всім ставлю по 3 запитання, і тобі теж 3 короткі запитання поставлю, вони не складні, а ти на них дасиш відповідь. Отже, перше. Яку б страву ти хотіла спробувати? Фогра. А що це? Це паштет з, здається, з гусячої печінки. Тільки це, я не пам'ятаю, де це роблять, чи в Франції, чи в Іспанії, чи я, ну, не пам'ятаю, але кажуть, що дуже смачно. Угу. Про що б ти хотіла написати вірш? Про що ще не писала? Ой, про що не писала? Цікаве питання. Про що б я хотіла написати? Писала вже, напевно, про все, так? Ну, можливо. Навіть не знаю, так, про що б я хотіла написати. Ти інтуїтивно, ти включаєшся до космічних каналів, і воно до тебе приходить саме. Можливо. Так, окей. І на завершення запитання. Особисто для тебе поезія – це? Це можливість висловити свої емоції в найяскравіших барвах і в найкращому світлі, так, щоб було потім приємно перечитувати. Олю, про що ти мрієш? Мрію. Я мрію про, ну, не те, щоб про кар'єру, але все ж таки мрію зробити щось значиме. Щось або щось написати. Якусь, я не знаю, поему, але таке, якийсь, хай один вірш, але такий, щоб запам'ятався, ну, там, людям.
або, не знаю, записати якусь таку пісню, або щось, не знаю, хочу щось, або книгу написати, таке, щоб запам'ятали. Я думаю, у тебе це вийде. Так. Ну що ж, Олю, ми дуже дякуємо тобі, що ти сьогодні заради нас відклала поїздку в Київ, так рано встала, приїхала, принесла нам сюди стільки тепла, стільки добра, такі чудові вірші. І нагадую, що сьогодні зранку у нас в студії була молода поетеса Оля Кравченко.